міста Бучача, старовинного міста Бучача. Церква Святої Покрови налічує 250 років. Її будував знаменитий архітектор Меретіні, італієць, і скульптуру, яку ми в ній бачимо, творив великий Пінзель, його зараз вважають другим Мікеланджело. Його відкрили практично після радянського часу, тому що тоді ті скульптури практично радянська влада не признавала, церкви розвалювали, дуже багато загинуло шедеврів такого мистецтва Пінзеля. Ми прийшли сюди до церкви в 95-му році, і ми почали шукати ті скульптури. І, значить, це виявилося, що в 1986 році теперішній герой України Возницький взяв на виставку в Європу від нас три прадели, тобто три липові картини, різьблені, покриті золотом. Вони є безцінні. Взяв царські врата, взяв двоє дияконських врат і чотири скульптури. Він об'їздив з ними цілу Європу. І коли ми приїхали сюди, в 95-му році, ми почали шукати. Ми написали лист Возницькому, і він в той час передав ті скульптури, не дивлячись на те, що церква була діюча в той час, він передав зі Львова до Тернополя. Прадела велика і двоє дияконських дверей знаходиться зараз у художньому музеї в пана Ігоря Дуди. Значить, це дві малі прадели і чотири фігури має зараз краєзнавчий музей. Але ті чотири фігури були в такому непошанівку, вони десь були заховані в експозиціях музею, що вони практично майже не виставлялися на виставки. Ми, коли почали домагатися того, щоб нам повернули сюди, Коломийчук, який був тоді головою обласної облдержадміністрації, він нам підписав, але як пішла та заява в міністерство, так вона і пропала. Ну і тепер вже в районі позаминулого року, в 2009 році, при районній раді була створена комісія, я була членом тієї комісії, і ми прагнули повернути до себе. Власне, чому повернути? Тому що вона дивиться там, колись Возницький сказав, ми його запросили сюди, і він сказав, що усіх в храмах Європи ті шедеври, які були створені для того храму, знаходяться в тому храмі. Бо тільки тоді можна, бо це є духовна річ. Вона повинна надихати людину на молитву, бо вона для того створена. Зовсім інакше вона дивиться в музеї, а зовсім інакше вона дивиться в церкві. Вона намолена. Я не знаю, як людям піднімається рука доторкнутися до того. В нас стоять царські дияконські врата, я боюся доторкнутися до них, тому що це є посвячена. 25 священників і єпископ посвячували, коли нам привезли, коли нам повернули дияконські двері, 25 священників і єпископ посвячували. Це є посвячена річ. Кожної неділі правиться свята літургія, кожного дня, тим більше правиться свята літургія, це є освячені речі. Не можна брати. І Возницький сказав, що ці речі мають належати храмові. І, власне, ми за то, аби ці речі, які створені були для Святої Покрови, для Церкви Святої, які 250 років стояли в ній, буквально 20 років вони тільки забрані у музею, які створені для цього храму, ми би хотіли, бо вони тут були, би вони надихали нас на молитву, аби вони, власне, були в цьому храмі. Коли нам віддали ці прадели, значить, була домовленість, що вони в нас тут залишаться, в нашому храмі. То ніби був створений такий тимчасовий договір, але сказано було, що ці прадели залишаться в нашому храмі. От сьогодні
Нам подзвонили вчора і сказали, що в міністерство, прийшов лист із міністерства, щоб забрати прадели на виставку до Лувру. На виставку Франції. Діяконські ворота. Діяконські, так. Двоє діяконських дверей, щоб забрати до Лувру на виставку. Що я хочу сказати? Нам, як повертали ці царські діяконські врата, то нас заставили зробити всі умови, аби були важливі для того, щоб ці діяконські врата стояли. Ми зробили тепло, ми відрегулювали вологість в храмі, ми зробили сигналізацію. І вони є в Пошенівку, ніхто не торкається їх. Як будуть вести дорогами до Франції, туди і назад, це будуть вести, напевне, не ангели в руках будуть нести, а, напевне, буде вести техніка. І як вони стрясуться туди, назад, їх будуть встановляти, їх будуть знімати. Що лишиться з тих дверей? Потім невідомо, як зміниться влада в нашій країні. Що після того, де чи вони вернуться назад до нашого храму. І ми, парафіяни, дуже проти того, аби, власне, забирали ті... Ми хочемо взагалі повернути все до себе. Крім того, ми дуже проти того, аби забирали ці діяконські двері. Бо це є надзвичайно дорогоцінна річ. І вона повинна бути в храмі. Чи були спроби викрадення якихось цінностей з вашого храму? Ви маєте на увазі тепер? Ну, були. Були, значить, спрацьовувала сигналізація і приходили тут двоє, моментально робили. Ну, ми не знаємо, чи це було спроби вкрасти, але сигналізація спрацьовувала і моментально ми приходила ці охоронна служба, приходив старший брат, прибігав. Ну, потім вирішили, що то якась тваринка пробігла, може якась пташка пробігла. Ну, не знаємо. Це був єдиний випадок? Це було кілька таких випадків. Кілька таких випадків, але ми моментально спрацьовували, моментально. Раніше Міністерство культури, коли ще був міністром Вовкун, вони обіцяли чи якось натякали про те, що тут можна створити музей пінзеля. На Бучачі. Так. Власне, я хочу сказати, чому пані... Стецько-Віра? Я хочу сказати, чому пані Стецько-Віра так домагається зібрати під своєю опікою дуже багато пінзеля. Тому що вона хоче зробити музей в Тернополі. В Тернополі музей. Чому має бути в Тернополі музей, як нам обіцяли, що музей має бути в Бучачі. Тут, де той пінзель жив, де він мав тут сім'ю, де в нього народилося двоє синів, де він ходив до цього храму і молився в цьому храмі, і зрештою, де він створив тут. Він створив музею, він створив це не для картинної галереї, а він ці речі створив для того храму, в якому він молився, в якому молилися його діти, і він це, напевне, зробив задля того, щоб це лишилося для нащадків Бучача, а не десь хтось знає, якого міста.
потім їх відіслати і вже не найти до Лувра. До Лувра. Лист ваш мікроміністра. Міністр не є указаний. Хто має добрий голос? Місцевий це. А це є рішення місцевого органу самоврядування, де згідно статті 144 Конституції України всі повинні виконувати це рішення. І міністр тут не є навіть указу. Тому що це гласить Конституцію України. Лур планує, що має робити? Так, але ви знаєте, що Метушки врата належить державній установі. Дякуські ворота, це хтось собі, хтось собі колись так записав. Але ці Дякинські ворота, яким вже понад 200 років, на 250 років належали релігійній громаді міста Бучача. І належать. І через те незаконно їх взяли, переписали. Ну не може так бути зараз. Ну не може так. Міністр написав до директора музею, розбирається там в Тернополі ці справи. Він зробив для Бучача, а не для Франції. Чекайте, ну але якщо побачить Франція, Лувр побачить нашу Францію. Давайте розберемо церкву, хай бачить. А ми їм фотокарточку передамо. Хай вони фотокарточку. Хай приїжджають до нас та й подивляться в Францію. Ми їх з радістю приймемо. От в цій машині 9 скульптур Кінзе. Краєзнавчий музей хоче дістати Героя України. Дякуючи Герою України, ми передали. Ви пам'ятаєте, що завдяки Герою України ми передали. Давайте так, по черзі, бо тут не виходить. Є представники, я перепрошую. Той підпис, що ви бачили, можете собі залишити. Я голова ради, і ми приймали це рішення у 2009 році. Знаєте, ще в 2009 році це не було навіть тут передано. Тому, а що нас спонукало прийняти таке рішення? Тому що у нас взяли на реставрацію книгу Мінея, яка після реставрації пропала. Далі, пропала у нас на теренах району з Рєпінецької церкви Біблія, так само на старослов'янській мові. І тому депутати підняли таке питання, що раз у нас такі робляться події, такі відбуваються, так, і там замішані різні особи, без обіди, там тих, хто і померли, і тих, хто живі. Кожен зробив свій нормальний вклад в це, так. От було таке прийняте рішення. Якщо б воно було прийнято неправильно, воно було б скасовано згідно законодавства України. Протестовано прокурором, відмінено судом, може бути скасовано. Якщо воно не скасовано, ми ним керуємося і воно діє, має силу на цю хвилину на території району. Все. Це крапка. Тут що більше говорити? Тут так зговорено, як говорить нам закон. Наступне. Коли передавалися, дякуючи, як ви сказали, Герою України, земля йому пухом. От що земля пухом? Він же старовий. Я за Возницького думав, що він доклався до цього. Герой України Ющенко. Все рівно земля йому пухом. Наступне. Як ви не президент, розумієте, я би нікого не віддав в музей. Але ви президент, вибачайте, Возницький ні, царствує Кривдо. Стоп, давайте добре. Героєм України Ющенком, слава йому. От, ним передавалося, відповідний був договір укладений, правда? Ви знаєте це. Є, правда? Тепер давайте по черзі. Люба угода має також юридичну силу, правда? Навіть по тій угоді, за такої доброї волі, коли ми просили чуть-чуть на більше, тому що як воно передавалось, повірте, я знаю. Тому що і рішення сесії, ви вислухайте мене, я вас вислухав повністю. Є в угоді написано, навіть елементарно треба було формальність витримати і повідомити за місяць, як написано в угоді. Про те, що якісь там відповідні зміни будуть і так далі, і так далі. Тому що чинність угоди не може втратити, вона є підписана на 7 років, так? Так, на 7 років. На 7 років вона підписана. Це міністр, це не є міністр культури, це є державний рекетир. Тепер дивіться наступне. Ми маємо досвід, як підмінені були картини в кабінеті міністрів. То де ми можемо вірити в те, що воно, якщо там же підмінюють все, то як ми можемо повірити, що це? Картини можна підмінити, є півоти його.
зобов'язані були дати всього на один рік, а потім продовжити. Це юридично ми порушили. Ви порушили, я не підписував. Я підписував. О. Я цей договір підписував, так, оце було. Перепрошую, так хто порушив? Ми чи ви? Значить, мені треба було віддати на один рік вам. Що віддати? Врата. Це ваша особиста? Врата. Це не моя особиста. Ці врата взяті, скажіть, будь ласка. То це виходить саме, що наше майно ми ще беремо взаймі. Я директор художнього музею. Так, а звідки вони взяті, ці художні музеї? Взяті вони були в 60-х років, коли церква була закрита. З церкви Покрови до краєзнавчого музею. Хто їх взяв? Радянська влада забрав. Я не знаю, я їх тоді не брав. Нам передали краєзнавчого. Яка влада думала? Але радянської влади вже немає, чи вертається назад. Але ви би мали позитивно зробити, а не далі забрати. Якщо це ваше було, батько, ви розумієте, ми дуже тішилися, що Герой України нам повернув те, що забрали з Радянського Союзу. Він нам це повернув, ми так рахували. Якщо був тільки механізм, якщо був тільки такий механізм, що в експозицію, бо ми розуміємо, що є закони, хоча два закони противоречі, так, в нас на рахунок. Закон про сакральну цінність. Так, і про сакральну цінність говорить одне, а про музейну цінність говорить інше. Добре, нехай буде. Був такий механізм, що тільки на експозицію. Ми погодилися на це, тому що люди хочуть це бачити. Воно є намолене і наші предки сюди ходили. Правда? Погоджуєтесь? Погоджуєтесь. Те, що намолене, має бути в храмі. Дякуємо тим, хто зберіг. І вам в тому числі. Але настають часи міняються, правда? Вимоги були, щоб була сигналізація, щоб був тепловий режим. Витримали все? Витримали все. Ви зрозумієте правильно, так рішила громада. Хочете почути громаду, приїдьте після служби Божої в 10 годину в неділю, і громада вам скаже. Вона вповноважила на даний час оцю частину людей, яка прийшла. Якщо є необхідність, якщо повертається 39-й рік, то так кажіть, що будемо забирати знову назад все. Будемо готувати стаття. Частина населення нашого і в 39-му році готова. Я не забирав з Покровської. Ми вас не звинувачуємо, хтось забирав. То не забирайте і зараз. Але ви знаєте, що якщо ви, можливо, не взяли, то хто не знає, де ви його подивитися? Я ж тому і подякував. Але якщо ще то стоїть... А дозвольте, я вас питаюся. Коли повернули сюди двері, 25 священників і єпископ, в великій кількості, то велика площа була забита людей, вся була молитва. Це були освячені речі. Це була відновлена освята тих дверей. Вони були вже раз освячені, це повторно освячені. Чи ви пам'ятаєте 60-70-ті роки, як хто не підніс руку на хрест, був жорстокою смертю вмер. Питання до вас. Я не будемо виясняти, хто як старший. Я бачила тих, що гинули лютою смертю. Питання до вас. Хто зараз підніме руку на ці освячені двері? Хто їх буде знімати? Наші парафіяни за мільйон не підуть знімати. Ви приведете таку людину? Ви знаєте що? Це є речі музейні, які обліковані, за які я відповідаю у управу. Наш фонд розписується. А вони не пропали, вони є на місці, ці речі. Але я відповідаю за них. Якби вони пропали, мене можна посадити в тюрму за це. Врата не пропадуть, Діяконські. Врата. Ми маємо вести до Львова на реставрацію. А вони потребують реставрацію. А потім до Лувру, який побачить весь світ. Стоп, питання. Де царські ворота, які були у Львові? Ви знаєте? А історія з Діяконськими? Я вже прошу питати когось іншого. Та сама історія може бути з ними. А де Богородиця і Христос? Городиться з побічного ряду. А портрет Потоцького звідси? Портрет Потоцького? Звідси? В краєзнавчому музеї. От, бачите? А чому ж без нашої згоди так вже домовилися, що вони будуть аж в тому справа в тому, справа в тому, що воно стоїть на обліку художнього музею. Так, ніхто його не знімав. Почекайте, одна справа стояти на обліку, а друга справа це справа власності. Власність, власність, чекайте, власність громади. Але
60-го року це є власність держави. Так воно є держави. Я перепрошую, то є держави вже немає. Держави нема, але Україна є. Україна є. Значить так, яким чином це держава власність? Стоп, секунду, питання можна? Значить, чинний президент Янукович Віктор Федорович видав указ про те, щоб повернути майно релігійних громад на місце. Ой, такі укази бували вже не один раз. Я розумію, але принаймні тоді цей указ треба виконувати і музейникам також, напевно, правда? Дуже. Коли ви цей указ думаєте виконувати? Ми виконали указ президента Ющенка про передачу, тимчасову передачу для храму. Ми виконали цей. Прекрасно. Указ Януковича є більш пізніший, він точно сформульований, що передати власність, та яка була у церквах, назад у власність церкви. Я такого указу не отримував за підписом Януковича. Ви не є власністю церкви. Перепрошую? У нас є угода. Ви не є, але указ президента є чинний для всіх. Тільки що товариш саме сказав, що тут в цій угоді вони не робили банк. Значить, ця угода не дійсна. Ні, вона дійсна. Далі, питання інше є. У свій час, коли міністром був Вовкун, Ющенко був президентом, значить вирішувалося питання про те, щоб тут зробити музей Пінзеля і передати сюди, власне, якраз ці всі речі. Мова йшла про Діяконські, мова йшла про антипедії теж, припрошу, можна правильно скажу, мова йшла про царські ворота, розумієте? Але власне... Стас втрачений все рівно. Правильно. Зараз мова йде про відновлення його. І ці елементи, які є, вони повинні бути вставлені, власне, в той іконостас. Через то виходить, що обіцянки Ющенка – це нічого, так? А тоді указ Януковича – також нічого? Вибачте, я не знаю про указ Януковича. А тут Вовкун є? Хто тут? Вовкун – це Ющенка також. Ющенка також нема, на якого ви посилаєтеся. Через то я кажу, що ми маємо вже пізніший указ Януковича. Підписана і священником, будь ласка. І 60-й рік вже далеко позаду. Зараз зовсім інакше. З 31 грудня 2009 року по 31 грудня 2016 року. Виконуємо угоду. А ми перерваємо зв'язку. Виконуємо угоду. Пане Ігор, ми перерваємо зв'язку. Скажіть, будь ласка, хто так собі посміє скласти угоду, щоби в української нації в односторонньому порядку забирати цінності? Хто? Хто забирає в української нації? Не до нас. Пане депутати, ви на трибуні. Ні, на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. Хто забирає? Голова Ради вам сказав про зниклі цінності Пінзеля з Бучацького району. В нас не зникли, вони є. В нас є. Вони в машині ті цінності. І отут повна машина є Пінзеля. Повна машина Пінзеля. Повна машина Пінзеля. Пане Ігор, питання можна? Я говорю, що Чровської церкви. Пане Ігор, питання можна? Скажіть, будьте добрі, ви даєте гарантію, що, скажімо, ваші речі, які ви посилаєте у Париж, в Лувр, вони вернуться назад? Це треба питати не мене, а питати Міністерство культури. Стоп. В даному випадку ви виступаєте тут гарантом держави. Бачите, я знаю, що ми передаємо... Хто сьогодні дає гарантію на сьогодні? Чекайте, не всі зразу. От питання задають. Будьте добрі. Про збереження, тобто повернення назад і збереження, скажімо, цих речей Пінзеля. Будьте добрі. Ви даєте гарантію? Я знаю, що ці речі, які належать нашому художньому музеї, по крайній мірі документально, мають піти в Львівську національну галерею на реставрацію, а потім їхати на виставку у Лувр. А потім? А потім воно повертається до Львова. Повертається до Львова і вертається власникам. Вертається. Власники ми, які передали тимчасово передали Бучачу. У вас є прописаний механізм гарантії?
прописаний механізм захисту цього? На папері є? Бачите, організацією виставки в Луврі я не займаюся. Хто займається, хто вам обіцяв? Це займається Міністерство культури і Львівська національна галерея мистецтв. Добре, можна питання до вас? Слухайте, така ситуація. Хто фінансує? Оце реставрацію, повернення до Лувру і дуже слушне питання. Дуже слушне питання. От, ми маємо дуже ваш... унікальну нагоду реставрувати Кінзеля. Годі не прописано ніде те, що вони роблять зараз. Що вони мають на це право. 7 років і все. Тільки доступ, а не реставрація чи ще. Тут нема в угоді нічого. Фінансує Національна галерея мистецтв. Фінансує все Міністерство культури. Тоді все ясно. Отут от лист міністра є до Хапкіна. Я думаю, що ви позицію нашу зрозуміли. Тепер ще одне запитання. Я знаю, що ви зараз так, бо це є територія громади Бучацької і Рукомиш, так? Так. Чи вас не інтересує? Рукомиш так само буде. Інтересує, добре. В цьому випадку ви відстоюєте, що це ну, умовно. Ну, Рукомиш – це не наше. Все правильно. Не наше. Ви будете забирати його звідти. Навіть не їдьте туди, ми... там ціле село вже під церкву. Я вам просто як голова ради вас забираю. Ми не будемо забирати, бо ми не маємо... Ми не маємо абсолютно ніякого юридичного права на рухомість. Що питання ви чи? Що питання ви чи? Щоб не халювалися. Не маю ніякого права і я туди не їду. Бо він вас не зареєстрований, ви не маєте це, він вас рахується. Ми не маємо ніякого права до рухи. Абсолютно. У вас закінчився робочий час. Ми маємо три тільки речі. Один залишився в музеї, а Діаконські врата, значить, два експонати, дві частини знаходяться тут тимчасово у вас. Ми вас шануємо, бо ви є на роботі, але ми вам не дамо і навіть не гостимо. Ну давайте так, щоб запитання хотів задати. Ну давайте ще за щоб я заключне сказав. Ви посилаєтеся на угоду. Я уважно перечитав угоду. Тут немає ні одного пункту, на підставі якого ви могли робити те, що ви спробуєте зробити. Покажіть мені той пункт. Ми просто не передбачили наперед. Так, але знаєте що, є три пункти, які ми можемо закинути вам, зв'язані із збереженням цих експонатів Кінзеля. Четвертий пункт. Сигналізація охоронна. Є. Так, позавідомча, так? Є? Є. Сигналізація. Добре. Далі, пункт 5. Матеріальна особа відповідальна за протягом цілого дня, яка фіксує в спеціальному журналі наявність і стан. Є у нас така особа, пані. Пане директоре, наступне запитання. Я ще хочу запитати. Добре, ще один пункт. Так. Ще один пункт. Зараз хвилинку. Пункт 5. Так, так. Приїхали перевіряти. А 9 пункт. Упродовж 3 місяців, з часу підписання угоди, ви повинні були здійснити страхування на користь музею за свій рахунок. Питання, а ви в державну казну музею скільки кожного місяця платите? Питання до ми є державна установа, нас ми утримує держава. А ми не є держава... приватною. А установа. Раз це ваше, то ви це теж утримаєте? Був кабальний договір, і ми змушені були, священник змушений був його підписати, бо інакшого механізму не було. Інакше би нічого не було. Йшли на всі умови. Ви праві, пане голово, ви праві. І я так само мусив йти на то саме, як і ви. А тепер ми будемо робити правду. Запам'ятайте, це є громади, і ми його назад не повернемо. Все, крапка. Ну не знаю, пройде 7 років, чи я буду директором, чи хтось буде. Правильно. Розумієте, в судовому порядку ця угода буде покликана. Судові справи йдуть до 5 років. Будемо йти помагати. Це можете передавати. Добре, добре. Забувайте, що це питання стане в нас іще. Але, шановні люди, запам'ятайте, маємо унікальну можливість реставрувати роботу Кінзеля. Ми раніше, ні ви, ні ми не маємо таких грошей. Ми маємо відреставрувати. Дивіться, хто же саме може відреставрувати? Ні, де ділили саме? Мають відновити, а ці не знають, де вони. Я хочу вас відновити. Так само відновляться ворота. Пане Юрію, ми маємо ратушу. Це міський голова. Так, так. Маємо унікальну ратушу. Так. Що не реставруєте ратушу за кошти Міністерства культури? Я директор музею. Я директор музею, а не міністр. Але це нас чергову підстовкує на те, що ми в це не віримо.
Бо вже от, потратили мільйон на арештовку, зняли і ще раз треї ставили. Я знаю, що у вас почалася реставрація. Нормально продовжилося, але чогось припинилося, я не знаю. Бо я не знаю. Перевали голову, я не знаю. Ви дивіться, яка ситуація. Церковна охорона їде з нами через те, що там знаходяться цінності. Там наприклад. Якщо громада вже зібрала гроші і реставрує, і хоче зробити, а ви у нас частину забираєте. Як? Не 39. Та бо ми недавно одержали ці, а як? А як його палили, пенсія, де ви? Так не ми палили, я відновив всі фігури пенсія за свої власні кошти, люди підтвердять. Всі фігури пенсія, ми не відновили. І директор Бузай знає про це. Відновлені всі фігури. Ми Ігоря Микитовича не звинувачуємо, ми з повагою до нього відносимося, але ми довели свою відстовочку і не тому кіно. Ти що, ми маємо віддати все? Просто так? Як це? Ви розумієте, ви не правіли. Ви маєте підчинятися. Правильно ви рахуєте, що ви правіли, а не виправили. Але там була одна умова, як її привезли сюди, і потім Дмитро тут займався цим питанням про цьому. До Ющенка я особисто сам звертався. Він був сюди, але там була одна умова, що потім ви зробите нам копію оригінала і поставите нам цю, а цю заберете. Де? Ви хоч і з цим прийшли. Значить, я не знаю, хто подав таку ідею Ющенку. Ні, це не дуже цікава ідея, яку ми мусили погодити. Ні, але потім губернатор сказав, що ми зробимо копію і поставимо копію, бо там одну частину треба зробити. Ви зробили. Так чекайте, де того? Їм треба оригінала, бо вони всього зробили. А потім вам візьму, а потім пробуйте мені нічого. Та ми не що губернатори міняють. Ми вже давно ведемо розмову про копію. Тепер зробити не можна. Давно вже ведемо розмову. Ми говорили вже за це Володимиром. Але справа в тому, що за чиї кошти. Але ви маєте документи, яка річ Міністерство культури? То що ви кидаєте? Ваші посади? Як має на реставрацію? Бо вам треба обов'язково відновити колісно стаж. Фотографія, дякувати Богу, що збереглася фотографія. От. І її можна один до одного відновити, той іконостас. Можна відновити. Правда, не знаю, Діяконські врата є, не знаю, де знаходиться Богородиця Христос і де знаходяться Царські врата. Оцього я не знаю. Але є можливість відновити, і напевно треба відновити Демокровської церкви. Так. Ну це все ми говоримо про сього, про то. Я вас дуже розумію. Ви опинилися між молотом і наковальнею. І тоді, і тепер. Ну що ми зробимо? Що одна влада розпитягне? Якби не Ющенко, я би не віддав. Пробачте, пробачте, а ми вам співчуваємо, але чим можемо порадити? У нас теж то болить, бо воно наше. Я вас розумію. Я вас теж розумію. Дайте нам, що громада повстала проти. Не гнівайтеся на нас, ми вас шануємо. Ми вас так само не дамо. Прошу пана спитати, де це? Звідки я знаю? Я вас хочу спитати, де вона? В приватній колекції, то 100%. Звідки я знаю? На того, розумієте, за дуже гонорово для приватної колекції. А є люди гонорові, що мають гроші, мають в скульптурі пінзеля дома. Може і так. Можливо, варіанти. Приїжджали скупляти, приїжджали, мали великі гроші для того, щоб скупити. Але була ваша довідка з музею, що це зберігається в музеї Тернопільському. Давайте, бо я дійсно цим займався. Я ці довідки передав. Те, що ви читали, я губернатор на столі, що він мені показав. І так дуже було багато заперечень, що у вас немає опалення. У нас було і опалення, і корона. І вже просто не мали куди дівати. У нас є і опалення, і корона, і відповідні умови. У нас теж це все є. Воно зберігалося протягом, сказали царські роти, перепрошую, 30 років так, краєзнавчому музеї. А тепер зберігається вже більше 20 років художній музей. А в нас 200 років. Ну, перевезли з музею, тепер вони пропали царські врати. Так можна. Царські врати я ніколи не бачив. Я в Тернополі живу вже 60 років. В Тернополі я не бачив. Більше чи не більше? 320. Я не бачив ніколи і не чув про них. І ніхто його не чіпав, ніхто не певно, що були, правда? 230, я на фотографії бачив. Були? А де вони, не знаю. Забрали з Буча, пришили царські врати. Хто забрав, не знаю. Я не прав. Я знаю, що мені передано Діяконські врата з краєзнавчого музею, коли створювався художній музей у 91-му році. Я прийняв їх, і вони на видному місці знаходяться. Ці люди, які приходять, їх бачать, і приїжджали вже до отця Володимира, ще приїжджав до священника, дивилися, де наші є речі. От, кажу, ви розумієте, ми навчені цим недовіра, тому що книги міняє цей церкви. Це сакральні цінності. Це і такі речі, розумієте, що їх це забрали на реставрацію теж так само до Львова, і вони чудом
до нас не повернулися і лишилися в Києві. Ну яким, як ми можемо з довірою зараз до кожного Києві? Я не знаю. От в Києві. І чи в Львові? Києві. О, бачите, тут моменти такі є, що то в Києві, то не у Львові. Ну то так, а чого ні? Вибачте, у Львові є музей Пінзеля. Музей Пінзеля. А в нас є два музеї. Церква Покров – один музей, а другий – костел. Ну та так, зрозуміло, що Буча – це взагалі батьківщина. Вівтер, при яким Пінзель брав шлюб, ми його зберегли, правда, без температури. Без так, але ми хочемо побачити, бо ми хочемо, маємо право все-таки подивитися. І порівняно з тим, в нас є фотографії, порівняно з тим, як вони були і які вони зараз. Я, наприклад, не приїжджав протягом, скільки вже, 3 роки, я не дивлюся, на службу. Ви ж був на Києві. Ви ж був на Києві. Давайте, хочемо подивитися. Ми маємо на то право. В неділю на службу приїдете, подивитися. Ми маємо на то право. Ні, чекайте, ну я ж не буду. Чекайте, які приймають такі самі люди, як ми. Але ми сказали, що це ми є держава. Ну так, ми нікуди не віддаємо ці речі. Ні, ви не віддаште, вони тільки дістануть ноги. Ви їх просто не получите, що буде довідували. Тільки дістануть ноги, і навіщо? І Буча ж їх більше не побачить. І не тільки Буча, а й народ України. Я так розумію, що царські ворота... Дякую вам, що ви то закрутили. Дякую. А чого? Громада закрутила. Мені громада подякувала. Я би ніколи не пішов на то, але проти президента, гаранта держави я не можу поперти. У нас є рішення сесії, так само це все йшло через сесію. Потім попало воно в адміністрацію президента і по лінії адміністрації до губернатора, і тоді безпосередньо ми це все повертали. Правда? Правда. Ну, а зараз від міністра до нашого губернатора, от лист, я копію листа дав, от, до Хоптяна. І а тепер дивіться ще одне. Ви є власність комунальна обласна? Так. І ви це зараз передаєте без рішення сесії обласної ради? Без власника? Ми є власником цих експонатів. Ви є власником? Власником є народ, не ви. Так. Я зрозумію. Я для себе просто для майбутнього хочу уточнити. Це не потрібно. Якби ми... Бо я знаю, що ви комунальна власність обласної ради. Обласної ради, так. Тобто обласної громади. Бо рада – це і громада, правда? Ну, це як люди ми мали в області рішити, отак ми і робимо. В районі рішили не дати, то вже значить рішили. Ну, дивіться, при всій повазі до вас. Не можу зробити інакше, як сказали мені люди, наразі. Добре, але давайте в юридичному полі будемо працювати, оформимо це все. Дамо якусь віру в щось. Дамо віру. Досягнемо якоїсь гарантії. Ви знаєте, що так, ми чекаємо зараз дзвінка міністра, бо не знаємо, що робити. І про це буде доповіджено завтра же. Хоптяну завтра же. Сьогодні ми не віддамо, що би там не було. Я думаю, це громада всіка, ніхто не віддасть, яким би там юридичне поле не було, хто би там сюди не приїхав. Це який закон, який папір там не дасть, щоб мені з хати хтось щось забрав моє власне. Да, і це буде чорна гарантія. Це називається культурний. Це я директор художнього музею. Я в Бучачі, згідно рішення міністра, і лист був направлений не на ваше ім'я, а на ім'я Хоптяна, ми мали забрати Діяконські врата і віддати їх до Львова, а потім на виставку до Лувра. І от тут от, ми стоїмо біля дверей, нас громада тут не пускає, тут є і міський голова, і районний голова є, священники є, і депутати є, так, і нас не пускають. Я через те, думаю, потривожу вас і скажу про ситуацію. Ми зараз дзвонимо теж міністру, говоримо про ситуацію. Бо сьогодні мали забрати, ми приїхали тут з охороною і тут раз це не буде робити. Чи були такі, що забирали з церкви? Два рази минуліч книги. За усним розпорядженням президента Ющенка ми передали Діяконські врата з художнього музею церкви.
Так, з Тернополя, з художнього музею передали. Тут до Бучича. До Бучича передали, так, до Покрови. Значить, з угодою на 7 років, так ми домовилися, значить, для тимчасового збереження. Ага. Тимчасового збереження. А вони були взагалі належали до Покрови чи не належали? Вони знаходилися в Покрові до початку 60-х років. Ага. А потім краєзнавчим музеєм були перевезені до Тернополя. Ага. І коли сформувався художній музей в 91-му році, то передали три речі на, три експонати. От. Ну а тепер така ситуація, що Лувр зацікавився Пінзелем і робить виставку в Парижі, в Луврі. І тепер Міністерство культури виділило кошти для реставрації творів Пінзеля. От зараз в цьому моменті машині там, от, скільки там, 9 чи що творів Пінзеля знаходиться, які йдуть до Львова і будуть реставровуватися львівським і київським реставраторам. Ну добре, в чому проблема, що наші люди так дуже активно не хочуть віддати? Напередодні виборів зробили це політичною акцією. Неправда. Просто немає гарантії, що вони не повернуть. Що? Немає гарантії, що я думаю, що скоріше. Гарантійного письма. Що ви гарантуєте нам її повернення. Так. Душу вирвати не можна. Ви бачили, що сталося. Я в неділю оголосив, що в неї мають приїхати і забирати Дяківські ворота. Наступні суд мені ніхто нічого не сказав. Але не, я бачу, що не всім байдуже, щоб забрали. І дякую, що ви всі прийшли і допомогли нам відстояти. Але це тільки початок. О, і далі пан Олег вам то. Та далі ви фактично все і сказали. Та не сказав. Далі говорити. Ну я думаю, що кожному не байдуже, ну вам це говорити мені незручно, бо ви тут прийшли, що вам це не байдуже. Але просьба є, що перекажіть, бо газета в нас виходить в п'ятницю тільки, розумієте, щоб ми десь через ті засоби людей повідомили, важко. Кого бачите, тому говоріть. Хтось має інтернет, хтось не має, хтось почитає. Повірте, що якщо вони за ціль собі це поставили, вони це зроблять. Але як вони це будуть робити? Є різні механізми. Вони можуть подати в суд. Суд у нас такий зараз, що може за годину рішення прийти з виконавцем і так далі, і так далі. Але тим не менше, якщо позиція громади, а на даний час зрозуміла, не віддати, бо як віддамо, то не побачимо нікого. Ми не віддаємо чуже. Ми не хочемо віддати. Ми своє тримаємо. Все. Ми за своє відстоюємо. Так наші предки своє життя віддавали за то, а тепер ми. Чекайте, панове, де стоїть? Я не буду зараз. Тихіше? Я не знаю. Не буде, не розходіться до самого смерку. Скласти список, хто має дежурити. По черзі. 5 чоловік не менше би дежурили. З телефонами ви всі були по телефону. За 5 чоловік ніхто не зробив. З телефонами. І би можна було тут дзвонити, би люди збігалися. Дзвонити, отако треба зробити. Може дзвоном би дзвонили. Може дзвоном би позвонили, люди всі би прийшли. Може дзвонити. Ну давайте таку. Може дзвонити. Ми не знаємо, що ви на нас нападе. Дзвонити. От іменно, тому що я так сказав. Дзвонити, саме ліпше. Пока нікуди не розходіться, все. Буде, на цьому місці. А ми от вдома. Добре.